Господь з вами і з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вецаїдо. Бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чуда, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Та ось кажу вам, Тиру й Сидону буде легше у день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Бо коли би чуда, що сталося в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Так ось кажу вам, що землі Содомській легше буде у день суду, ніж тобі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо моторошний текст, де розповідається про те, що Ісус проголошує горе Хоразинові Вецаїді. За що? За те, що це були міста, де Ісус найбільше проповідував і зробив найбільше чудес. Іншими словами, порівняно з іншими містами, ці міста отримали більше, а результату – менше. Трохи подібно, як з його рідним Назаретом, де він ріс, вкотре пригадаю ту дитячу пісеньку, м'яча ганяв, також своїх друзів мав, а люди його абсолютно не прийняли. І ми тут бачимо цю гігантську диспропорцію стосовно божих дарів і того, як люди це сприймають, як люди це використовують. Тому Ісус говорить ці найстрашніші слова. Горе тобі. Горе тобі – це біда, це проголошення того, що з тобою щось є найгірше. Коли це звучить з уст Ісуса, то не горе тобі, що там, я не знаю, полуниця не вродила цього року, чи не було її кому зібрати, як у наших сусідів цього року. Горе тобі. Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони би вже давно покаялися у волосяниці та у попелі. Тобто, чого Ісус очікує від тих, кому Він проголошує? Зараз ми з вами живемо в таку добу, коли найбільше, кажеться, використовується як такий апологетичний, точніше, риторичний такий прийом, кажеться, що найголовніше, що сказав Ісус, це щоб ми любили одне одного. Це головне, щоб була любов. Якби, що ще ж не зрозуміло, має ж бути любов. Має, але крім неї також має бути ось це. Чого він очікує? Ну і читаємо. Вони б давно покаялися у волосяниці та у попелі. Ісус очікує від нас покаяння. Об'явлення Богородиці, ну, принаймні ті, які визнані церквою, в тому числі Фатімські, кажуть, що Марія закликає до покаяння найбільше. Що означає ця волосяниця? Незручний одяг, який незручно носити, але люди його носили заради покаяння, заради покути за якісь свої чи чужі гріхи. Що таке попіл? Попіл – це пригадування, ким є людина. Коли відбувається обряд поховання, то тоді священик бере ось цю землю, на трумну висипає, чи там лопаткою, чи там якоюсь грудочкою, в залежності від обставин, і промовляє ці слова. Порохом ти є, в порох обернешся. Людське життя скінченне, дуже сильно обмежене. І слід пам'ятати про це. І коли ми пам'ятаємо про скінченність людського життя, ми покутуємо, тобто відвертаємося від гріхів,
каємося в гріхах, намагаємося ставати кращими, звісно, з Божою благодаттю, без неї нічого зробити не можемо. Але без покаяння, без називання чорного чорним і білого білим, це не вдасться. Але ми з вами живемо в такий час, коли немає чорного, немає білого. Це як подивитися, як з якого боку підійти, якщо є сильне бажання. Бо якщо чорного збереться занадто біле, то можна проголосувати, можна навіть документ, ну, один або кілька, видати, в якому можна написати, що відсьогодні чорне оголошується не чорним. Проголосували? Гаразд. Чудово. Ну, але чорне все рівно чорне і біле все рівно чорне. Навіть якщо є бажання перетворити все на суцільну сірість, розмиваючи абсолютно кордони. Далі, що Ісус каже? Тиру і Сидону буде легше. Чому він тут згадує саме Тир і Сидон? Сьогодні трошки географії, взагалі, 6 місць згадується. 5, перепрошую. Тир і Сидон – це міста, які були заселені вже греками 300 років ще до Ісуса, пізніше римлянами. Тобто вони якби були ніби єврейські, а одночасно були містами, які максимально були позбавлені єврейського культу. Це люди, які намагалися якби ще трошки бути євреями, але одночасно і поклонятися язичницьким божкам, грецьким і римським. І знову звучать жорстокі слова, цей текст багатий на них. Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. А, ні, все-таки 6 міст. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? Оце, зверніть, будь ласка, увагу на цей вислів. До неба піднесений. До аду опустишся. Оце піднесення і опущення. Ну і далі, продовжує. Коли б чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Про Капернаум читаємо дуже багато чудес, різноманітних зцілень, оздоровлень. Багато всього там відбулося. Згадується також і Содом сьогодні. З цієї нагоди хотілося б мені пригадати слова пісні одного гурту, якого я свого часу, не знаю, там більше 10 років тому, кілька разів прослухав, потім довідався, що це за гурт, і переслав його прослуховувати. А якось так після видачі якогось такого одного документу, який нещодавно був виданий, моя особиста думка, що деякі події, які відбуваються в церкві, наприклад, профанація пресвятих дарів, після того відбувається акт експіації, тобто перепрошення Господа Бога за богозневагу. Так от, я думаю, що є деякі документи, які на повному серйозі видані, то будуть акти експіації, тільки не як у випадку, наприклад, там 40 днів якогось посту покути, а, я думаю, може бути місяців або й років треба буде покутувати за деякі документи. Так от, про що йдеться? Був такий документ, я думаю, ви чули про нього, що, мовляв, людей, які грішать содомським гріхом, можна благословити. І, звісно, з'являється питання, благословити на що? Щоб, ну, грішіть собі далі, нічим не переймайтеся, ми вам благословимо абсолютно на все, ну, далі вже нема на що благословляти. І тоді мені пригадалися слова ось цього гурту. Гурт називається «Зеріон», що означає «звір». Гурт себе позиціонує як сатаністичний. Вони виконують свою музику в жанрі симфонічний метал. І співають про багато різних речей. Ну, ось цей звір, тобто ось цей Велзевул, який десь там під землею і так далі. Тобто сама назва про що свідчить. Моторошний спосіб передання своєї музики теж схиляє до того, що це є щось таке страшне. Але після видачі ось того самого документу, про який я згадую, імені якого називати навіть не буду, то мені захотілося пригадати, а про що ж той Зеріон
співають цю пісню. У них є пісня «Підняття Содому і Гомори». Ну, от сьогодні Ісус каже ось ці слова. «Чи піднесешся? Ні, до пекла будеш опущений». Ну, от мені захотілося пригадати, а який ж там текст, що ж там ті сатаністи співають? І зараз, увага, зараз я вам зачитаю вірші сатаністів. Не перепутайте з церковним документом, будь ласка. «Почуй короля Бера, хто плаче в землях Ханаана, і дочок Лота, що оплакують батька і взивають до Бога. Скорботний плач Содому і Гомори, так, він гучний, і тяжкі їхні гріхи». Цікаво. Дожилися. Сатаністи співають, що плачуть, і тяжкі їхні гріхи. Що цікаво, вони не оспівують, що потрібно гріх прийняти, підійти душпастерсько до кожної ситуації. Цікаво. Вони пишуть, що вони були знищені за їхні гріхи. Слухайте, я не намагаюся виправдовувати сатаністів, я просто так читаю цей текст. І дивлюсь, що ну, конкретно ці рядки, вони є такими рядками, які змушують пригадати, а що ж то були за події насправді. І пригадуючи ці події, не знаю, чи всі добре пам'ятають ті рядки з книги «Буття», там були дуже цікаві слова. До речі, почитайте собі у вільному часі обов'язково ці рядки, де розповідається про знищення теж саме Содома і Гомори. Тому що зараз, от навіть буквально кілька днів тому, є один такий горий священик, якому керівництво УГКЦ, як бачимо, зробити нічого не може або не хоче, ми не знаємо. Так от, і той священик нещодавно в одному з інтерв'ю, яке прогуділо досить в медійному просторі кілька днів тому, каже, так Содом і Гомора не за гріх гомосексуалізму були знищені, вони просто негостинними були. От не були гостинними, просто хотіли зґвалтувати тих ангелів, які прийшли всім містом, від малого до великого. А потім Лот, замість того, щоб вони зґвалтували цих ангелів гостей, то віддав їм своїх дочок. І ті зґвалтували їх всім містом до смерті. А так то вони не були поганими людьми, вони просто негостинні були. Це такий акт негостинності просто. Гвалтувати, неважно, чоловіків, жінок до смерті всім містом. Групове зґвалтування – це просто акт негостинності. І є люди, які кажуть, а так дійсно, ну не було нічого в Содомі і Гоморі поганого. Це просто так, ну так просто традиційно склалося, люди так мають якісь упередження до гомосексуалізму, а так насправді цього ніде в Біблії не було, хоча багато дає, але ні, це якщо сильно захотіти, то можна себе переконати. 3-4, від сьогодні чорне не є білим. І, дорогі друзі, читаючи ось ці біблійні тексти, пригадуючи біблійні тексти, слухаючи сьогоднішніх слів Ісуса, і ще раз пригадую, цитуючи сьогодні пісню сатаністів, ще раз, які пишуть, «Скорботний плач Содому і Гомори, він гучний, і тяжкі їхні гріхи». Дивіться, не перепутайте, сатаністи пишуть, що в Содомі і Гоморі були важкі гріхи. Це сатаністи. А не сатаністи кажуть, що потрібно содомитів благословити. Дивіться, не перепутайте. Не перепутаєте? Тоді амінь.